Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». У суботу, 19 травня, учасники зовнішнього незалежного оцінювання складали тести з географії. З 3176 зареєстрованих на тестування з географії на Тернопільщині з'явилось 2915 абітурієнтів. А це, кажуть організатори, 92%. Сьогодні ж абітурієнти складали тестування з математики, яке відбуватиметься упродовж 2 днів. Сьогодні перша, завтра друга сесія. На Тернопільщині, аби пройти тестування з математики, зареєструвалось понад 4000 абітурієнтів. Для цього в області створили 8 пунктів тестування. У пункті тестування з математики, що у 16-й школі Тернополя, зареєстровано 255 учасників. Пропускати їх всередину почали о 10:15, а о 10 годині 50 хвилин двері зачинили. Цього року, наголошують відповідальні за пункти, важливо не спізнюватися, бо хвилина запізнення може коштувати року навчання у вищому навчальному закладі. Василь Марценюк на тестування з математики приїхав з Шумського району. Аби не запізнитися на тести, довелося прокидатися раніше, каже хлопець. Тут від району годину. До району ще треба було добиратися. Перед іспитами ви хвилюєтеся? Не дуже. На виконання тесту з математики відведено 2,5 години. Загальна кількість завдань – 32. Максимальна кількість балів, яку можна отримати за правильне виконання всіх завдань тесту з математики – 52. Абітурієнти до тестів готувалися довго. Математика важко, готувалися десь рік приблизно. А думаю, йти, напевно, в політехнічний, там математика потрібна. Самостійно в школі вчителі допомагали. Репетиторів пару раз. А так, більше самостійно. Загалом на Тернопільщині 8 пунктів тестування з математики. 6 з них знаходяться в обласному центрі. Організатори зовнішнього незалежного оцінювання ще раз звертають увагу учасників тестування. Спізнення в пункт тестування чи відсутність потрібних документів не дозволить взяти участь у тестуванні. Пам'ятайте, необхідно мати запрошення перепустку, оригінал документа, що посвідчує особу, та сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Попереднє тестування показало, що учні вже всі готові, це вже, знаєте, декілька років проводиться. Ось вони знають, як себе вести, нічого зайвого не приносять, що дуже важливо, бо тут всі умови, вони знають, з чим можна, не можна, за себе зв'язку і таке інше. Ось і тому ніяких порушень тут немає, і це десь приємно. І при реєстрації жодного нюансу не виникало, тому що з тими документами вони підготовили, в списках себе знайшли, як себе поводити знають, готові, і тестування проводять по-діловому, спокійно і без всяких нюансів. Особливості тестування цього року, ну як щороку дітям треба готуватися, і особливо коли не забувати своїх документів, коли вони приходять в пункт тестування, тому що дуже часто вони буває, що забувають цього. Сьогодні цього, на щастя, не сталося. От, ну і з собою мати знання і нічого більш особливого такого. Наступними знання перевірятимуть всесвітньої історії 24 травня. Далі з іноземних мов – 26 травня. Тести з української мови та літератури складатимуть 28 та 29 травня. На театральному майдані Тернополя почали встановлювати пам'ятник незалежності України, макет якого на початку весни презентували мешканцям міста. Фігура на колоноподібному постаменті стоятиме навпроти драматичного театру. Конкурс на найкращий макет пам'ятника оголосили ще минулого року. У ньому взяли участь 11 архітекторів з різних куточків України. Макет переможця має вигляд жінки, яка тримає у руках лелеку. Птах, що злітає вгору, своєю формою нагадує тризуб. Пам'ятник планують відкрити цьогоріч до Дня Незалежності. Проте наразі на нього зібрали близько 120 тисяч гривень, 100 тисяч з них дала одна з політичних сил, решта 20 тисяч – добровільні внески небайдужих людей. Необхідно ж значно більше. Управління архітектури визначило виконавця робіт. В даний час збирається, продовжується збір коштів, іде продовжується, поки не збирається та сума, яка є необхідною. По проектно-кошторисній документації сума виходить трошки більшою за 600 тисяч гривень. Цьогоріч минає 75 років з часів великого терору. Масові політичні репресії в Україні у 1937-38 роках не минули ані селян, ані робітників, ні науковців та митців. На засланнях, у таборах та по дорозі до них загинули мільйони українців. Пам'ять замордованих та розстріляних у Тернополі вшанували під час мітингу реквійму біля пам'ятної дошки жертвам політичних репресій. Більше 1,5 мільйона ув'язнених у таборах ГУЛАГу.
Майже 700 тисяч невинних людей, страчених без суду та слідства, за неправдивими звинуваченнями. 37-й, 38-й роки минулого століття справді стали жнивами, скорботними для українського народу. Вони не були злочинцями, тому що політичні репресії – це репресії, які, скажімо так, в лапках за злочини, які не були передбачені в кримінальному кодексі. І тоді очільникам було все рівно. Існують конвенції про права людини, існує Конституція України чи тодішнього Радянського Союзу. Людей нищили. Їх от, власне, в ту спекоту гнали, і час від часу їм давали солений гнилий оселедець. А пити не давали. І на ніч їх ложили біля річки, щоб вони чули журчання води. І тільки хтось піднімався, хотів, що не міг перемогти спрагу, і його тут же відразу розстрілювали. Не з чуток знає про репресії і пані Марія Мацук. Вона народилась на засланні батьків в Архангельській області. Нині обидві жінки – члени Тернопільського обласного товариства дітей, політв'язнів та репресованих. Наше товариство – це є просто покликання душі. Ми не можемо забути тих часів, коли були знищені цвіт України і на Соловецьких островах, і в Воркуті, і в Норильську, і в казахстанських степах. Хоча додому із заслань повернулись далеко не всі, згадувати трагічні події 1937-38 років на Тернопільщині є кому. Таких дітей, які родилися в місцях позбавлення волі батьків, і батьки ще були суджені, ще не були зняті спецпоселення, чи зняті покарання для них, то 2450 чоловік, таких осіб є. Ось осіб, які потерпіли від політичних репресій і вже пенсійного віку, це біля 800 чоловік. Великий терор проти українців почався задовго до 37-го року. У 20-му столітті з приходом перших військ Муравйова в Київ, коли українців вбивали тільки за те, що вони в Києві розмовляли українською мовою. Після цього йшли голодомори 32-33, 22-23. Сьогодні день молитв, сьогодні день спогадів. І маючи історичну пам'ять, знаючи свою історію, ми можемо дивитися в майбутнє і можемо бачити, що Україна розвивається і буде таки міцною державою. Під час мітингу реквієму присутні поклали квіти до пам'ятної дошки жертвам політичних репресій. У цій тюрмі, музеї політв'язнів репресованих, загинули тисячі українців, які є нашими земляками, які тут віддавали і проливали свою кров за незалежність України. А в Теребовлі відбулась 8-ма тернова гра «Легенда УПА». Цьогоріч змагання присвячені 100-річчю з дня народження голови проводу українських організацій українських націоналістів Ярослава Стецька, ім'я якого носить гра. Участь у ній взяли 10 команд з районів Тернопільщини, усі учасники – школярі 9-11 класів. Упродовж 2 днів учасники гри пройшли туристичну смугу, зіграли у пейнтбол та історичний брейн-ринг, презентували рідний район, а також провели тереновий бій згідно зі встановленими правилами. Грою залишили задоволені і організатори, і її учасники. Щовесни на теренову гру «Легенда УПА» імені Ярослава Стецька у Теребовлю з'їжджаються команди з усіх районів Тернопільщини. У кожній 10 учасників – 5 хлопців, 5 дівчат та ще 2 в запасі. Усі вони – школярі 9-11 класів. Гра триває 2 дні і проходить у 2 етапи. Не випадково вибрали засновники гри і місце для змагань. Воно, кажуть, символічне. Є легенда, що далекому, здається, в 44-му році сотня УПА отримала наказ перенести прапор їхнього штабу в інше місце, і на них напала, ніби, ну, у них було зроблено засідку, їх вбили, але їх вбили всіх, а прапор так і не знайшли. Ніби є легенда, що кожної весни на цьому місці з'являється прапор. Легенда УПА дозволяє оцінити не лише фізичну підготовку учасників. Окрім відтворення битви, туристичної смуги та пейнтболу, команди беруть участь в історичному брейн-ринзі, а також готують презентацію рідного району. Поряд з військовою дисципліною організатори розвивають у школярів і дух братерства. Учасники команд звертаються одне до одного – друже, подругу. Ми так стараємося більше йти командою, щоб бути всі разом, щоб одне за одного бути. Якщо там хлопець бачить, що дівчина там десь позаду, то він старається її підтримати, підігнати, що там каже до неї, щоб вона скоріше. Стараємося більше бути командою. За роки проведення гри учасники вже добре засвоїли, що брати з собою, аби на природі було комфортніше та тепліше.
теплий одяг, щоб вночі було тепло спати, спортивні штани, щоб брати участь в змаганнях, кросівки, щоб бігати, ну і багато з кого. Посуд, щоб їсти. Так, кармати, спальні мішки. Харчування дуже добре, і ночівля також гарно прийшла. Ну, важко, це ж фізичні навантаження, але потім враження залишаються. На їжу учасникам гріх скаржитись, запевняють кухарі. Все смачне та свіже. На польовій кухні готують і перші, й другі страви. На один раз інколи доводиться готувати близько 100 літрів борщу чи супу. Втретє за два дні прицепом сюди привезли й бідони з питною водою. В нас гречка з тушонкою, борщ. Молодий ми вже цього року робили борщ. Також це різні каші, це макарони і так далі. Зелений борщ вчора був також в нас. Пишаються грою і її засновники, один з яких – Віталій Шафранський. Ті імена, які сьогодні кожен рій, тобто команда носить ім'я, чи це Ольга Басараб, чи Данилишина, чи Бандери, чи Коновальця, знову ж таки вони покликані саме не просто дати дітям фізичну підготовку через змагання з туртехніки, не просто дати знання, от була українська повстанська армія, а саме на прикладі конкретних людей. В житті завжди є місце для подвигу. І це показує приклад Коновальця, Бандери, Шухевича і багатьох інших відомих і невідомих їхніх однолітків, які за життя ще стали героями. І, власне, оця теренова гра «Легенда УПА» на їхньому прикладі ми вчимо нашу українську молодь виховуватися на прикладах націоналізму, любові до української держави, до української нації. Це не тільки знання основ туризму чи якоїсь спортивної смикалки, це і знання історії, знання географії, вміння поводитися в колективі, вміння адаптуватись до умов, в яких дітей залишили, ну і вміння відповідно знайти, досягнути мети того, чого вони шукали, задля чого вони сюди приїхали, ну і звичайно розширення їхнього світогляду, спілкування з друзями, нові знайомства. Уже 30 липня в Україні стартує виборча кампанія. Про особливості передвиборчої ситуації, про новий закон про вибори до Верховної Ради України, що передбачає нова виборча система, та якими принципами та критеріями потрібно користуватись при виборі кандидатів депутати, дивіться у програмі «Межа правди» у вівторок, 22 травня. Учасники програми – Петро Жук, директор Центру інформаційних проблем територій НАН України, та Володимир Ханас, регіональний координатор Громадянської асамблеї України. Початок програми о 20-й годині. Телефон прямого ефіру, як завжди, незмінний – 43-39-00. Свої запитання ви можете також залишити на сайті телеканалу ТВ4, www.tv4.ua. Там до вашої уваги і інтерактивне голосування. Продовжуємо випуск. Місто біля підніжжя Замкової гори Кременець відзначив день народження гучним святом. День міста поєднали з відзначенням Дня Героїв. Традиційний концерт, розваги і нова традиція – марш вишиванок. Кожен, хто завітав на свято, залишився задоволеним. Кременець завжди вабив творчих людей. Тут на схилах Бони у різний час побували Феофан Прокопович, Григорій Сковорода, Оноре де Бальзак, Леся Українка. Тут народився та провів дитинство Юліуш Словацький. Восени 1846 року Кременець відвідав Тарас Шевченко. А в 20 столітті тут побували видатні українські поети Максим Рильський, Павло Тичина, Микола Бажан, Андрій Малишко. Недільного дня, 20 травня, Кременець зацвів вишиванками. Пропозицію одягти на свято традиційний національний одяг кременчани різного віку зустріли схвально. Організатори вишиваної ході переконані, у Древньому Кременці це стане традицією, як і вшанування національних героїв. Вишиванка – це для українців є це символ, це кольчуга, це оберег, це захисний одяг, який зберігає кожного українця, його енергетику і захищає від всіх негаразів. І тому вишиванка символізує також українські цінності, традиції, символи, ці, за які боролися, вмирали багато українців. І ми сьогодні закликали взяти участь в цьому марші багато молоді, яка прийшла на цей захід, яка прийшла у вишиванках, показали всьому Кременцю і багато кременчан доєдналися до нашого маршу, що є таке свято День Героїв, і сьогодні так само відзначили День міста. Кременець не може не подобатись. Тут стільки цікавих пам'яток, тут затишно і романтично, стверджували гості міста. А корінні мешканці запевняли, його є за що любити. Природа, Бона, гора і люди.
хороші люди. Страшна стихія прийшла 3 дні назад, але ви зараз не побачите і близько тих проблем, які в нас є. Ми веселі, щасливі, задоволені життям, а це головне. Ми не є промислове місто, у нас в занепаді економічна складова і промислова, але ми ставимо перспективу на розвиток туристичної галузі і в цьому бачаємо дивіденди для свого міста. Виставка ілюстрацій художньої школи, фотовиставка «Родинне читання», читацька конференція та круглий стіл з питань дитячого читання, пластові читання, літературний корабель для дітей-сиріт та літературний ретро-тролейбус, зустрічі з авторами дитячих книг у бібліотеках та книгарнях. Серед іншого, такі заходи передбачені у програмі триденного літературного дитячого фестивалю «Дивокрай», що стартував сьогодні у Тернополі під патронатом міського голови і голови обласної ради. Загалом під час фестивалю планують провести 5 дитячих конкурсів. Стартував літературний фестиваль сьогодні біля Українського дому «Перемога». Перед Українським домом «Перемога» танцюють діти, переодягнені в костюми лялькових героїв. Перехожі із зовсім маленькими дітьми за усім цим спостерігають. Попри те, що відкривають літературний дитячий фестиваль, інших дітей нема. Час відкриття – 11 година понеділка, коли значна частина дітей, що у школі, організаторів не бентежить. Кажуть, діти будуть, але в інший час і в інших місцях. Вони будуть повністю присутні на всіх заходах, і на авторських читаннях, і на пластових, і на заході в Новусі. Я думаю, що це доцільно. Те, що зараз немає стільки присутніх дітей, ну, можливо, не всі зможуть прийти на відкриття, але на заходах з авторами вони будуть. Час і день відкриття фестивалю запропонували самі організатори, тобто це був їхній вибір. Тому, наскільки вгадали, я думаю, ми скажемо через 3 дні після завершення фестивалю, дивлячись на те, скільки буде учасників, наскільки буде цікаво спілкуватися. Єдиний із 5 переможців заснованої цьогоріч премії «Вибір дітей Тернополя-2012», який прийшов на відкриття і отримав відзнаку найбільш запитуваного школярами 5-6 класів у бібліотеках автора, письменник Андрій Бачинський каже, що книжки пише насамперед для своїх дітей – близнят Остапа і Даринки. Та їздити на виставки і фестивалі і спілкуватися з іншими своїми читачами йому не менш цікаво. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, тому що мої діти – це не є вибірка з усіх дітей України. Мої діти – то мої діти, і вони, звичайно, твори тата не сприймають так, як сприймають чужі люди. Це однозначно. А чужі діти, які мене ніколи не бачили, які цей світ, який я описав, сприймають зовсім інакше. Це і до честі Тернополя, так, як сприймають в Тернополі, не сприймають ніде. Я їжджу багато. Це і Франківщина, Тернопільщина, там Вінниччина, там Одеса, Київ. Направду, в Тернополі найкраще сприймають. Чому? Не знаю. Тим часом, після відкриття фестивалю близького півдня, всередині Українського дому «Перемога» видавництва щойно розгортали свою продукцію. На фестиваль, кажуть організатори, запрошували видавництва, які продукують дитячі книжки. Відтак, на виставці в «Перемозі» представлені практично всі тернопільські видавництва, одне львівське і 2 київських. Фестиваль є в рамках міжнародного симпозіуму «Література діти час». І дуже приємно, що цього року тільки Тернопіль взяв на себе відповідальність провести саме дитячий фестиваль. Тому що в минулому році це були Франківськ, Львів і Тернопіль. В цьому році в тих інших містах відбудуться більш дорослі заходи. А це будуть круглі столи, це будуть конференції. А у нас випала така честь провести саме дитячий фестиваль і працювати з дітьми. Чи є надія, чи будемо читати? Ну, залежить це в першу чергу від батьків. Наскільки батьки зможуть своїм дітям проявити любов до книжки. Але сам факт того, що фестиваль відбувається вже 2-й рік поспіль, і все ж таки до нас приїжджають і видавці, і автори, говорять про те, що і книжка дитяча, і цей фестиваль мають достатньо популярність. Все ж одного юного читача на відкритті фестивалю ми знайшли. Книжки Соломійка любить. Їх можна читати і гарно дуже. А мама з татом читають тобі книжечки? Так. Але ти хочеш навчитись сама? Угу. Дивокрай – це край, на який перетвориться Тернопіль, охоплений дивом книги і читання. Таке амбітне завдання ставлять перед собою організатори фестивалю, зокрема, Центр дослідження літератури для дітей і юнацтва. Хочеться вірити, що після всіх заходів триденного літературного дитячого фестивалю ця мета стане ближчою. Вже традиційно у Тернополі пройшов велодень. Цьогоріч свято зібрало ще більше учасників, як торік. У велопробізі вулицями Тернополя взяли участь близько 1,5 сотні велосипедистів віком від 14 років. Власними вміннями тішили гостей свята і велотріалісти, вправно стрибаючи на колесах власноруч зроблених байків.
Наймолодшим велосипедистам заледве виповнилось 2 роки, проте вони вже активно розглядають чужі транспортні засоби і пишаються власними. Старші колеги у цей час змагаються у вправності. Щороку, кажуть організатори, учасників велодня у Тернополі більше. Майже всі вони беруть участь у велопробізі містом, який проходить у рамках свята. Не поїде у колоні хіба що 1,5-річний Миколка, який спостерігає за татом-велосипедистом зі сторони. Та всі, кому менше 14 років. Сьогодні маршрут велопробігу через місто. Ми охопимо центр, поїдемо на Східний, на БАМ, вернемося на Дружбу і знову в центр. Після того ще будуть крос-кантрійні змагання. Це вже якби трошки ще один вид, скажімо так, велосипедного відпочинку. Крос-кантрі в нашому Кутківецькому лісі. Це змагання по пересіченій місцевості в їзді на велосипеді на швидкість. Серед учасників свята – професійні велосипедисти і початківці. Загалом близько 1,5 сотні людей. Талановиті тернопільські велотріалісти показали присутнім власні досягнення. Свої незвичні, легкі та міцні велосипеди без сідла, на яких виконують непрості елементи, хлопці називають байками. І зазвичай збирають самі. Таке задоволення не з дешевих. Сам по собі він дорогий. Мій коштує 7 тисяч. Отут є от, там пачі, він коштує десь близько 12 тисяч. Ну, максимально найдорожчий велосипед – це 1040 десь. Він є в Тернополі? Тернопільно. Вже кілька років не уявляє свого життя без велосипеда тернополянка Ольга Звенигородська. Щодня вона проїжджає на ньому близько 500 кілометрів. Каже, відколи пересіла на двоколісний транспорт, у громадській ні ногою. Якби я по своїй роботі йшла пішком, так, я би півдня йшла туди, півдня назад, і я би мало що зробила. А так, велосипедом, я розумію, по кладовищах не можна їздити велосипедом, але це моя робота, і я її дуже люблю. І я змушена просто пересуватися велосипедом, щоб швидше було. Так. Перше, що це. Друге, да, зручно, маршрутки. По-перше, економія, да, грошей. По-друге, ти сіла і їдеш, і тебе нічого не хвилює. Минулого місяця пані Оля вперше проїхала на велосипеді 1200 кілометрів. Це дорога Тернопіль-Київ-Тернопіль. Відстань довелось долати одній. Охочих проїхатись на велосипеді до столиці жінка не знайшла. Прийшлося їхати самі, тяжко. Ні відійти від велосипеда нікуди, але, по крайній мірі, довольна дуже. Ну, може, і краще, що не поїхала. Такі труднощі, як я перенесла, всякі такі, навіть не фізичні, а от їду 9-та година, готелю немає, дорога хороша, готелю немає. І ти переживаєш, і ти на трасі, тебе вже не видно, а ти не знаєш, що робити. А ще якби я уявила, щоб ще хтось якась людина біля мене була, я б розплакалася точно. Такі подорожі зазвичай дозволяють собі досвідчені велосипедисти. Початківцям радять не ризикувати. Самому взагалі бажано не їздити, тому що дуже багато є випадків, коли можна на рівному місці отримати якусь поломку, яка, можна сказати, нічого почнеться, просто там проколоти колесо. Самому чи з друзями про правила безпеки на дорозі слід пам'ятати завжди. Про це тернопільським велосипедистам нагадали викладачі автошкіл та державтоінспектори. Перш за все, засоби пасивної безпеки. Це раз. Ми маємо велошолом, якісь, можливо, нарукавники, налокотники, які би під час падіння не допустили того травмування. Обладнання велосипеда, знову ж, тими самими катафотами, як це вимагають правила дорожнього руху. Ну і дотримання цих правил, тому що не всі, навіть велосипедисти, які керують в місті Тернополі, знають такі елементарні правила, як повернути, як проїзд перехрест. Це, само собою, виникає у багатьох випадках. Наша програма завершена. Гарного вам тижня і до зустрічі на каналі ТВ4.